Пластикові картки, електронні датчики і комп'ютерна фіксація. У Черкасах взялися відстежувати шкільну відвідуваність по-новому. Перша в місті електронна пропускна система запрацювала у 9-й гімназії. Відтепер кожен учень відмічатиметься на вході і виході персональною карткою. Інформація про пересування автоматично зберігатиметься у шкільній базі даних і передаватиметься батькам. Коштує такий гаджет близько 70 тисяч гривень. Та за сприяння Всеукраїнської громадської організації, трьом школам кожного обласного центру їх встановлюють безкоштовно. У Черкасах такого електронного чергового уже монтують у 28-й школі. Із третім навчальним закладом ще визначаються. Наступного ж року місцеві владці хочуть обладнати такими рамками усі школи за кошти міського бюджету. Це освобождає, щоб в школі був черговий клас, чергові діти, щоб вони не відлікали від занять. Все в електронному вигляді, і директори, заучі, і класні керівники, вони це все бачать. Отакий електронний паспорт кожного учня буде протягом 11 років у вас дійсним працювати і інформувати ваших батьків і вчителів про те, що відбувається в гімназії.